Тим часом у самому Ізраїлі відбулася серія терактів. Є вбиті та багато поранених. Влада посилює заходи безпеки та попереджає про можливі наслідки. Усі подробиці розкаже Антон Годліб. Відносно недовгий період спокою закінчився. Серія терактів збурила Ізраїль. Спочатку загинув солдат, який був у відпустці. Його зарізали за 100 метрів від воріт поселення, де він жив. За попередніми даними, армійця збиралися викрасти, та він чинив запеклий опір, тож його вбили. Убивць шукали кілька днів, усіх знайшли й арештували. Це зразкова сім'я. Ми бачили дітей. Любов одне до одного, любов до Ізраїлю і любов до ближнього. Сталася жахлива трагедія. Ні в чому невинного юнака вбито з такою незбаганною жорстокістю. Учора я зустрічався з працівниками Служби безпеки. Вони оперативно знайшли вбивць. У цьому домі я побачив рішучість триматися за нашу землю і боротися з нашими ворогами. Наступний теракт у старому місті Єрусалима. Два арабських підлітки з ножами напали на офіцера поліції. Одного з нападників убито, іншого важко поранено. Потерпілий поліцейський у лікарні. Після цього стався автомобільний наїзд у Гуш-Еціон. Палестинець викрав машину з ізраїльськими номерами і влетів у натовп на автобусній зупинці. Постраждало двоє людей, зокрема хлопчик. Він зараз у критичному стані. Терорист спробував утекти, але його ліквідували. Чим ближча так звана угода століття, яку адміністрація Трампа підготувала для вирішення палестино-ізраїльського конфлікту, тим більша напруженість усередині Ізраїлю та навколо нього. Умови угоди не залишають сторонам простору для маневрів. Або приймаєш їх повністю, або залишаєшся без американської підтримки. Тож терористичні організації підвищили свою активність, щоб спровокувати конфлікт і тим самим зірвати угоду. Хамас теж вирішив спробувати на міцність ізраїльську оборону. Три ракети із сектора Гази було запущено у бік міста Сдерот. Одну перехопив залізний купол, дві впали на пустирях. ВПС підняли у повітря літаки, які завдали ударів по об'єктах терористів. Ізраїль не розпочинає масштабної війни, адже до виборів менше як місяць. Та в уряді кажуть, якщо теракти і обстріли не припиняться, буде удар у відповідь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».